Ну, вони там, мабуть, обідають, будівельники. А ну, вони обідають. Ось це роботяги. Це вона? Угу. Вона ж вдяглася. А, зараз обідня перерва, мабуть. У них теж. Зараз ми швидко. А вони з часу? Взагалі-то вже з часу до дому. Але ж начальник каже, що він звільнений. А ну, щось немає.